Любов. Таке велике почуття, яким Бог дарував нас. Любов, яка завжди присутня в нашому житті. І навіть там, де є смерть, там ми бачимо тільки безнадію, бачимо тільки смуток, бачимо тільки грех, падіння. Навіть там є любов. Бо коли любов дійшла до крижа, то уже нема місця, де б вона не була. Убачить її, це значить убачить самого Бога. Подчас Євхаристії будемо молитися за усіх залежних і сузалежних Білорусі, так само за установу волок любові і за усіх тих, хто при її знаходиться, і хай Бог допоможе тримати гордость, почуття любов. На початку цієї Євхаристії віра просить Бога за наші слабості і занедбання. Сповідаюся. Богу всемогутньому, і вам, брати і сестри, що згрішили вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вельми великая вина, тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Яхай змилується над нами Бог Всемогутній, і відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Молімся. Подтримуй, Пані, Твоїх вірних і дорогих доброню тих, хто признає Тебе Створителем і Паном, одновіддане їм життя, і заховай обновлене, Господа нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі і владарить в єдності Духа Святого. И блещат зимы, множество полевых и груды мертвых, нема конца духом, аж спотыкаются об тело. Я закидаю тебе мерзотами, зроблю тебе багатою і виставлю на ганьбу. І кожний, хто собі убачить, отскочить і скаже: спустошена Нінівка, хто її пошкодує, де знайдеш утешання на тебе. Это Слово Божие. Дякую вам, Богу. Близкий день и скорбь,
У той час Єсус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай отречеться від себе і візьме крест свій, і йде слідом за мною. Бо той, хто хоче життя своє зберегти, загубить його, а хто загубить життя своє для мене, той знайде його. Бо яка ж буде, коли чоловік України здобуде увесь світ, а життю своєму принесе шкоду? Або що дать чоловіку взамін за життя своє? Бо прийде Син Чоловічий у славі Отця Своєго, за нього і своїм, тоді віддасть кожному по волі вчинку Його. Соправди кажу вам, що некоторые з тих, хто стоїть тут, не скоштують смерті, поки не убачать Сина Чоловічого, як відділ у владарстві Своїм. Гэта слово Бога. Хвала Тобі, Христе. Кожне життя має свою вартість. Життя кожного чоловіка має свою вартість. І не просто вартість, але особливу, таку надзвичайну і утральну вартість. Бо кожен з нас був створений Богом для того, щоб отримати Боже владарство. Кожен з нас отримав це право, можливість, це дар мати життя вічне. Кожен з нас отримав це життя, як навчив їм прославляти Пана, як навчив прославляти Бога. І ми в нашому житті з тягом часу, як ми живемо, вельми часто губляємо це своє життя. Нам видається, що хтось у нас це забирає. Ми самі, наші обставини, наші слабості, хтось самого Бога. Хтось збирає з-під нашого обличчя само вічне життя. Тоді ми починаємо страдати, переживати. А Бог нам дав це вічне життя. И Он нас для этого створил. И ничто нас не может это забрать. Правда только в тем, что наприкінці кожен из нас будет стоять перед Паном и кожен своє життя. Бо Бог дав нам можливість бути щасливими. Але ми вибираємо шлях, який нам вести. Ми вибираємо, яким чином в нашому житті мы можем кероваться, як мы можем жить. Это наш выбор. Это не выбор Бога. Бог не вибере за нас, що ми повинні бути лепшими. Ситуації інші повинні там бути, в іншому місці. Бог этого не буде вибирати. Ми вибираємо. Ми люди. Бог може підказати, накерувати, але вибираємо ми. Кожен з нас сам відказує перед Богом. І у такої ситуації, гэта, для якої сьогодні каже Єсус своїм учням, це зміняє спасенство. Бо яка ж буде користь чоловіку, коли він здобуде весь світ, а життю своєму принесе шкоду? Яка користь з того, що ти заховаєш своє життя так, як воно тобі подобається, таким, як воно тобі подобається, таким, як воно подобається іншим, але знищиш самого себе. Знищиш усю свою сутність того, ким ти є. Це тільки тінь. Яка в этом користь? Яка користь в тим, ти знищив самого себе? Ніяк. Наприкінці кожен з нас буде сам відказувати перед Паном за своє життя. І те, що Пан нас хоче, те, чого прагне, те, чого захоче, кому не это вам часами отдать все для того, чтобы раздобыть присутность Христа в своем житті. Отдать все для того, щоб здобыть Бога, який справді буде жити в нашому серці. Не просто тим, як справді жити.
До Бога, який проявляє, об'єднаємо всіх своїх дітей, вознесем наші молитви і просьбы. Молимся за біскупом, как с покорою и любовью не виконували дорожную миссию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, как на фундаменте веры у Иисуса Христа и она будовала свое життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых наших семьев, как и не отримали нагороду вечного життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які щиро шукають правду, как и они были готовы из веры принять Божие Слово. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за залежних і сузалежних в Білорусі, а так само за установку голубівлові, как Пан Бог підтримував їх у змаганні з грехом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут збагачала Духом Христового Євангелія. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Боже, наши молитвы, и май ласку обдумывать нас духовными добротами, как мы могли поеднаться с Тобой и заусюду требовать Твоей любовью. Прос Христа, нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как молит ваши клятвы, и Бог Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийняв клятву суд Твоїх на благословенні і хвалу ім'я Своєго, а так само нехай нам і всьому Христу Святому. Милосердный Боже, с ласки Твоей святым этой дарынки мы приносим Тебе духовную оферу, и ученикам мы сами стали на Тебе вечным даром, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. І з Духом Твоїм, слався їм на Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Голодна, греха і справедлива. Сапраўды голодна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане і святы Ойче, усемагутны вечны Боже. Ты ў любові Твоей стварыў чалавека, калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, і адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Христа, Пана нашага. Праз яго Твой веліч праслаўляюць поранёў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы навчыліся да іх, разам з ім усміхаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна над душами, благословенный тот, кто приходит в имя Пана, Госанна над душами. Сапраўды, Боже, Ты святый, країнця усілякої святості. Тому просим Тебя, освяти гэтыя дары рассудь Духа Твоего, как они сталися для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа.
И он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и, подякотали складаючи, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов таки подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая тайна тебе. Обветшаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и хлеб избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с Папом нашим Франтишком, Бископом нашим Адеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійному воскрешенні, про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, и дозволь уважить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житті вечному, в едности с Наисвятейшей Богородицей и Павлой Марией, со святым Юсифом и Евранием, со святыми апостолами и всеми святыми, якие справедливо подобались о Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и во Христе. Тави, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз все веки вечные. Молимся на Отца Небесного. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, и закованы вселенной неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и приси избавца нашего, Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой подаю вам». Просим, изложай на грехи наши, и на веру Костела Твоего, и будь ласкав с образ Твоей воли дарить его спокойной едностью, яки живешь и поладаешь на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, и завсюду будь с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Боже, я Тебя раньше себе враги свет, змилуйся над нами. Баранку Боже, я Тебя раньше себе враги свету, змилуйся над нами. Баранку Боже, я Тебя раньше себе враги свету, одари нас
Вось народ Божий, вось той, хто бере на собі грехи світу, благословлений, покликаний на вечер Його. Папы, как ты вошел для меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Аминь. Идите у супокоя Христа.
Дякую, пану Богу.